Алла Мітюхіна відвідує обласний центр служби крові протягом 2,5 років. Я здаю постійно кров дітям, які потребують її. Ніколи не відмовляюся, коли потрібна кров. Приходжу завжди, щоб здати дитині кров. З 18 років я здаю кров постійно, як колишня учасниця Донецької організації. Так вийшло, що я приїхала до Запоріжжя, почала працювати і постійно здавала кров. Мені подобається тут обслуговування, персонал дуже хороший, добрі люди, чуйні, якісно беруть кров. Моя перша донація, перший досвід в здачі крові – це на першому курсі в університеті приїхала станція до нас, до університету, до ЗНО. Нас поклали на парти, і ми лежали просто на партах. З вентипу в такі скляні банки стікала наша кров. І це був перший досвід, але це було 2004 рік. 18 років здає кров Олександр Трофименко. Сьогодні я здаю для породілі. Я вже почесний донор. Донор в перекладі означає «дарувати кров». Ми допомагаємо людям, а ще кров корисна, тому що організм омолоджується. Тому я вважаю обов'язок кожної здорової людини прийти і здати. Завідувачка відділу комплектування донорських кадрів обласного центру служби крові Олена Боловінова каже, на 10:30 зареєстрували 45 донорів, які після процедури забору крові взяли участь у розіграші подарунків – блокнотів, термокружок, кепок та рамок для світлин. Ми вручаємо донорам дуже гарні браслети та дякуємо за те, що вони приходять та здають кров. До нас прийшла організація, яка теж допомагає. Називається вона «Кров». Це молоді люди, які теж будуть сьогодні здавати. У нас є частина донорів, які постійно приходять до нас. І є донори, які приходять здавати для хворих. Вони можуть здати один раз, аби прийти вдруге. Той, хто впевнений, що здавати кров – це не страшно, і нормально, приходять ще раз. Кров можна здавати раз на 2 місяці. Це дуже важливі для нас донори, тому що вони допомагають хворим із лейкемією, тобто людям, які серйозно хворі, дорослі та діти. Наш банк крові, він спрямований на те, щоб збирати кров у населення для ветеранів, для учасників бойових дій. Це банк крові, який організував штаб оборони Запорізького краю і спрямований якраз на допомогу ось таким категоріям населення. За словами Олени Боловінової, сьогодні в обласному центрі служби очікують на 70 донорів. Ольга Іванова, Олег Стригнов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.